Змагання з баскетболу завершились. 26 лютого у спортивній залі навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» відбулась фінальна гра за першість місця серед загальноосвітніх шкіл Борисполя. В останньому протистоянні брали участь команди хлопців. Головною суддею змагань була Людмила Любарська. Вона розповіла про вікові категорії юних баскетболістів. В основному 9-11 класи. Ну, є, я як тренер спортивної школи, є деякі і мої діти, там 7-8 класи. Але в основному 9-11 класи, більше дорослі. На фінальному змаганні відбулось нагородження команд-переможців. Третє місце зайняли учні загальноосвітньої школи номер 1. Друге дісталось команді навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива». Першість вибороли 5 спортсменів школи лінгвістики. Фінальне змагання розставили всі крапки над «і». Людмила Любарська розповіла, на що очікували судді та про команди-фаворити. Була інтрига в цих змаганнях, тому що до сьогоднішнього часу четверта школа вважалася фаворитом, але п'ята школа лінгвістики змогла їх обіграти, створили, можна сказати, деяку сенсацію, але тим цікавіше ці змагання. Дійсно, така чоловіча боротьба здійснилася. Капітан команди переможців Ілля Лисенко не очікував отримати медалі та кубок. Не стримуючи хвилювання, хлопець розповів про свої емоції та плани на майбутнє. Просто розпираю від радості. Я до цієї перемоги йшов багато років. Я вже як 4 роки граю за школу по баскетболу. І це перше моє перше місце. У плані на майбутнє. Поступити в університет. Хочу грати за команду університету по баскетболу. Привітала переможців учениця 11 класу школи номер 6 Марина Кравченко. Дівчина розповідає про те, як слідкувала за грою з лави вболівальників. Гра сподобалася, але більше сподобалося, грала четверта з першою. Як на мене, там було більше гри, а то коли грали третя і восьма, ну вони були ще й в однаковій формі і не дуже грали. Не знаю, мені не сподобалось. А як грали четверта з першої, набагато більше сподобалось. Там такі моменти були, там де аж дух перехватувало. Я бажаю їм удачі. І так, як вони восьмий клас, лише дев'ятий. Бажаю їм надалі завойовувати перші місця. Спорт – дуже важлива складова життя кожної людини, каже тренер. Крім жаги до перемоги, він поліпшує здоров'я та навчає командної роботи. Пані Людмила задоволена змаганнями та висловлює свої побажання на майбутнє. Звичайно, хочеться, щоб в Борисполі, в такому маленькому містечку, розвивався баскетбол, заохочувати дітей, щоб це було на рівні вище середніх шкіл, а щоб ми могли бачити наших юних спортсменів десь вище, ніж в шкільних залах. Організатори першості шкіл, Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення разом із управлінням освіти і науки. Керівники цих установ вдячні директору гімназії Антоніні Черницькій за надану спортивну залу на час проведення змагань, а також вчителю фізичної культури Наталії Сосімович, яка була головним секретарем заходів. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал Бориспіль.